У зв'язку з зупинкою внутрішньообласного автобусного сполучення 250 іногородніх співробітників Чорноморської міської лікарні не можуть дістатися на роботу. Всього в медзакладі працюють понад 900 працівників. Головний лікар звернулася до небайдужих з проханням допомогти. Відзначу, що на звернення лікарів відгукнулася одна з місцевих партійних організацій, запропонувавши свій мікроавтобус. Також в Viber з'явилася одеська група «Підвезу медика».